Ось ми на фунікулері, на верхній станції київського фунікулера. Ми бачимо трошки Михайлівський собор, Золотоверхий. Тут ми бачимо дитячу таку точку, дитячий майданчик. От. Досить великий майданчик дитячий. І немає ніякого посту, силовиків, охоронців. Просто можна приходити, вбивати дітей спокійно, неадекватом. От, ніяких блокпостів. От ми бачимо точку, зараз натисну. Через скільки вони приїдуть сюди, цікаво, да? Перевіримо зараз. Ну, останній раз, коли натискав, її довго не було. Дуже. От вони прийшли, так? Визволені. Хтось когось б'є, хтось когось ріже. Ви приїхали в Київ погуляти, в фунікулер. На поліції немає в фунікулері, там взагалі ніякого. Кімнатки ніякої. Міністерство закордонних справ. І це наш відомий піано-фунікулер. Бачимо, що грає моя колега, яку я запросив колись сюди. Її можна вбити, просто зарізати. Може бути пограбування. Ні поліції, нікого, нічого немає, ніяких силовиків. Просто. Так багато людей щось не розуміють мене. Кажуть, що ти так лютуєш, якийсь настрій в тебе щось. Це ж так класно, ми прийшли, послухали, пішли. А тут місце досить цікаве. Тобто тут і фунікулери, і Михайлівський Золотоверхий. Поліції немає, нікого немає. От викликав, бачите, так? А, і от офіс Ахметова тут бачимо, а там за ним це все називається Дитинець. Це самий-самий історичний центр князівського міста, столиця князівства. Переяславі також є Дитинець Чернігові. Це київський Дитинець, тобто супер-самий центр. І взагалі ні постів, ні охорони, нічого ми не бачимо. Викликав зараз, от б'ють, наприклад, когось тут, ріжуть. Ніхто не приїхав, ніхто нікого не рятує, ніхто нікого не захищає. От. Нетверезі люди просто прийшли на куражі, побили, поламали інструмент в центрі міста. І нічого. Де тут, ну, пост який, щоб охороняв? Щоб, наприклад, міг би захистити. Ми його просто не бачимо тут. Самісінький центр. Дякую за увагу.